вечора. Для вас працює вся наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії Наталя Якобсон розповів про останні події, які сталися сьогодні у місті та в області. На початку стисло про головне. У Миколаєві вилови, стерилізація безпритульних собак та котів під забороною. Все через чуму, яку виявили на пункті стерилізації і утримання в Центрі захисту тварин. Минула Миколаївщини через призму археології. Городян запросили на незвичну екскурсію до обласного краєзнавчого музею. У Миколаєві відбувся турнір пам'яті атовці, який загинув на Донбасі. Всі свої досягнення спортсмени-пауерліфтери присвятили Тимуру Юлдашеву. А далі про ці та інші події докладніше. Спеціалісти підприємства Центру захисту тварин підтвердили, що в комунальному закладі зафіксовані випадки захворювання тварин на чуму. З цього приводу в Миколаївській міській раді відбулася нарада, в ході якої напрацювали рекомендації щодо запобігання поширення інфекції. Начальник Миколаївської міської державної лікарні ветеринарної медицини розповів, нещодавно було проведено епізоотичне обстеження Центру захисту тварин. На пункті стерилізації та утримання чотирилапих було виявлено 24 факти захворювання собак на чуму. Була створена комісія, значить, там було 3 ветврача, які туди виїжджали, і плюс були ветврач ще самого підприємства, тобто 4 ветврача. Там ходили, смотрели, и диагноз, который поставлен был первично врачом Логвиновой Александра Юрьевна, он подтверждается. На сьогоднішній день в комунальному підприємстві призупинено вилов, стерилізацію тварин, а тих, кого зловили до заборони, поки не відпускатимуть на волю. Адже проблема поширення чуми полягає в тому, що бездомні тварини не щеплені від подібних вірусів та інфекційних захворювань. Як пояснили в Центрі захисту тварин, перші ознаки були зафіксовані ще 19 жовтня. Біологічний матеріал від хворої тварини був направлений до лабораторії ветеринарної медицини. А вже за 4 дні собака померла. До того, как она была обнаружена на коммунальном предприятии, очень много волонтеров, очень много хозяев возили собак с похожими симптомами в ветеринарные клиники. Это ни для кого не секрет. И ни одна ветеринарная клиника не сделала вывода и даже не было намека на то, что это может быть чумка собак. Это просто интуиция Александры Юрьевны. Клиника явная. Понимаете, но ни один ветеринар в городе Николаеве не указал на это. Заступник міського голови Юрій Степанець надав з цього приводу наступні рекомендації. Призупинити проведення хірургічних втручань, декілімітизацію, вакцинацію під від спазму. Закріпити окремо за кожним відділенням працівника по догляду за тваринами інвентар та посуд для готівних тварин з обов'язковим його маркуванням. Засідання постійно переривали депутати міської ради Лариса Веселовська та В'ячеслав Апанасенко, які висловлювали свій погляд на ситуацію. Щоб припинити суперечку, заступник мера Миколаєва Юрій Степанець роздав доручення і закрив нараду. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники гасили пожежу в лікарні номер 1, що на вулиці Екіпажній. Щоправда, умовно, а от евакуація пацієнтів була справжньою. Це необхідно для того, аби відпрацювати навички медичного персоналу на випадок справжнього загоряння. Згідно з тактичним задумом, на лінію 101 надійшло повідомлення, що через коротке замикання електропроводки під час експлуатації обігрівачу в палаті номер 8 ревмокардіологічного відділення терапевтичного корпусу виникла пожежа і сталося щільне задимлення в коридорах з 2 до 4 поверхів. Медичний персонал знеструмив будівлю, евакуював пацієнтів та працівників лікарні, а також самотужки намагався загасити полум'я вогнегасником. Однак на 2 поверсі залишилося 2 хворих, які відрізані від шляхів евакуації. 129 начальнику штабу, 129. Вот это пострадавший, который на колосах. Значит, произвести его деблокировку и оказать перекур. Это ваша задача. За підвищеним номером виклику до місця пожежі прибуло 4 основних пожежно-рятувальних та 1 спеціальний аварійно-рятувальний автомобіль. У зв'язку з великою кількістю хворих була необхідність у додатковому залученні особового складу. Основна задача даних учень була провести практичну евакуацію пострадавших як з етажей, так і з криші даного корпусу.
А вже під час розвідки третього та четвертого поверхів вогнеборці виявили ще одного постраждалого за допомогою автодрабини. Двох осіб евакуювали, які через паніку потрапили на дах лікарні. На місці організували роботу штабу, а також відпрацювали взаємодію з підрозділами Нацполіції. Загалом до проведення навчань залучали близько 70 чоловік особового складу та 14 одиниць основної і спеціальної техніки. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Торакальні хірурги обласного протитуберкульозного диспансеру за рік видаляють близько 1500 сторонніх предметів та організовують стільки ж ендоскопічних досліджень. Про тонку роботу талановитих лікарів розкаже Євгенія Голубова. Позаштатний обласний торакальний хірург, лікар-ендоскопіст Валерій Степанов демонструє наявне сучасне обладнання. Показує стенд із предметами, які видали вздихальних шляхів пацієнтів, та згадує, з якими ситуаціями стикався за час роботи. У мене був випадок, коли 2 роки знаходилась, постійно у чоловіка були воспалительні явлення, лічили від бронхіта, лічили від пневмонії, а в итоге, коли зробили бронхоскопію, обнаружили інородне тіло. Вот его удаление – это зачастую уникальное, можно сказать, вмешательство, потому что оно как бы, инородное тело врастает в стенку бронха, покрывается грануляциями, очень плотно внедряется и иногда выходом из положения является хирургическое вмешательство. В Миколаївській області сторонні предмети видаляють в 2 лікарнях. Це обласна дитяча клінічна і обласний тубдиспансер. Такі процедури дозволяє проводити сучасне обладнання японського і німецького виробників. Валерій Степанов також зауважив, що найчастіше з діагнозом сторонній предмет в дихальних шляхах до відділення надходять діти. Чаще діти все-таки. Чаще діти. Ну, діти – це зв'язано. Ну, ребеночок, сам розумієте. І недосмотр взрослих теж. Играются они, вдыхают, пуговички всякие красивенькие им бросают, чтобы они отвлекались, чтобы мама пошла там что-то подготовить, сделать, а ребенок раз и вдохнул. Тож лікарі застерігають, аби не потрапити в подібну ситуацію, слід бути уважними, не вдихати та не ковтати сторонні предмети, а найголовніше – слідкувати за дітьми. А якщо все ж подібне сталося, слід негайно звернутися до фахового лікаря. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївці мають можливість врятувати життя дитині. Дмитру Лі діагностували гострий лейкоз. Хлопець потребує дороговартісної операції. Дмитру Лі 9 років. З 7 хлопець хворіє на гострий лейкоз. Свої 8 років Дмитро зустрів на лікарняному ліжку. Після року лікування вступив у ремісію. Втім, хвороба повернулася. Зробили аналіз уже на пункцію, відправили на Київ і сказали, що у нас 30 років. Зараз Дмитро знову проходить курс хіміотерапії. Після того, як наступить ремісія, хлопцю необхідно зробити пересадку кісного мозку. Близькі родичі не підходять в якості донорів. Саме тому операцію необхідно робити за кордоном. Шанси достатньо високі. Тобто, після досягнення другої ремісії, якщо йому в течение 2-3 місяців буде виконана так называемая пересадка костного мозга или трансплантация гемопоэтических стволовых клеток, он, в принципе, будет дальше расти и развиваться, так как и все остальные дети. То есть шансы на полноценную здоровую жизнь у него высокие. До хвороби Дмитро, як і всі діти, навчався в школі та ходив на танці. Планував піти на футбол. У майбутньому хлопчик мріє стати IT-спеціалістом. Мені подобається з різними технологіями працювати. Вот, например, как есть же такие игры, где надо создавать там тактику, сражаться. Наразі питання лише в грошах. На операцію за кордоном необхідно щонайменше 150 тисяч доларів. Якщо ви бажаєте допомогти Дмитру втілити мрію, одужати та стати IT-спеціалістом, ви маєте таку можливість. Картка Приватбанку 41 49 49 78 58 17 56 09. Мати Дмитра Олена Вікторівна Кім. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Нью-Йорку вшанували жертв теракту на Манхеттені. Сотні мігрантів перехопили біля узбережжя Лівії. Виставка дитячих товарів, розумні термометри і кишенькові стільчики. Далі про ці події у огляді світових новин. Салам, шалом.
На Манхеттені пом'янули жертв нещодавнього нападу. У вівторок емігрант узбецького походження скерував орендовану вантажівку на велодоріжку в центрі Нью-Йорка, на якій убив 8 осіб і поранив 12. Те, що сталося, дуже сумно, оскільки коли мусульманин таке робить, то винною стає вся релігія. Але якщо людина іншої раси робить таке, то її називають самотнім вовком. Я відчуваю, що теж є частиною проблеми. Важливо, щоб нью-йоркці об'єднувалися незалежно від свого походження і не приймали ненависті. Ми проти насильства. Ми відкидаємо це бездушне насильство, яке ми бачили надто багато де в США і занадто часто. Федеральні прокурори висунули 29-річному Сайфулу Саїпову звинувачення в тероризмі. У середу він постав перед судом. Сам підсудний заявив, що діяв від імені угруповання «Ісламська держава». Саїпов перебуває в лікарні. Під час затримання його поранили в живіт. Тим часом президент США Дональд Трамп на своїй сторінці в Твіттері закликав скасувати систему розігрування грін-карт у лотереї. За його словами, необхідно посилити перевіряння майбутніх іммігрантів і правила їх в'їзду до країни, більше звертаючи увагу не на родинні зв'язки, а на професійні навички людини. Також Дональд Трамп закликав засудити Сайфула Саїпова до смертної кари. Берегова охорона Лівії перехопила човни з нелегальними мігрантами з країн, що на півдні від Сахари. Два надувні човни прямували з Триполі до берегів Європи. На них було приблизно 300 осіб. Людей доставили в порт Триполі, а потім переправлять у центр утримання в передмісті столиці. Серед них 15 дітей і 25 жінок. Цього ранку перехопили приблизно 250 нелегальних мігрантів. Зараз установлюють їх особу і складають список, де вказують ім'я, національність і вік. Після цього ми зможемо підтвердити їх кількість і відправимо їх у центри утримання мігрантів. Було два човни. У кожному було, у нашому було приблизно 165 осіб. Західне узбережжя Лівії – головний відправний пункт для тисяч мігрантів, які втікають до Європи від воєнних конфліктів або бідності. За даними Міжнародної організації з міграції, цьогоріч із човнів зняли вже понад 18 800 нелегальних мігрантів. Понад 111 тисяч прибуло до Італії, левова частка з них – із Лівії. На перший погляд може здатися, що за останнє десятиліття дитячі товари майже не змінилися. Молодим батькам, як і раніше, потрібні стільчики, коляски і ліжечка. Але на спеціалізованій виставці в Лондоні доводять зворотне. Змінилося все – від товарів для харчування та сну до іграшок і навчальних матеріалів. Експерти кажуть, сьогодні батьки витрачають більше на продукцію, яка полегшує їм життя. Витрачати стали більше. Є багато нових пристосувань, наприклад, для сну. Дитину легше заколисати, з'явилися пристрої для гойдання, маленькі колиски. Тобто усі ці пристосування полегшують ваше з дитиною життя. І ви можете насолоджуватися ним трохи більше. На виставці можна знайти багато інновацій. Від блендера, який одночасно і змішує продукти і обробляє їх парою, до колясок, які самі гойдаються, та електронних термометрів, що відсилають дані прямо на телефон і навіть дають деякі медичні поради. Утім, такі новомодні винаходи доступні не всім. Джесіка прийшла на виставку з однорічним сином. Удома у неї ще двоє дітей. Каже, що ціну на термометр завищено. Вважаю, що 90 фунтів – це дороговато. Можливо, інші мами можуть собі це дозволити, адже пристрій можна приєднати до телефону. На ринку я такого не бачила. А проте тенденція така, що батьки готові витрачати дедалі більше. Вибір продукції теж постійно зростає. Ще один тренд – зручність подорожей. Тепер коляску можна скласти і покласти навіть у відділення для ручної поклажі літака. А дитячий стільчик для годування легко поміститься в маминій сумці для прогулянок. Подивитись на минуле Миколаївщини через призму археології. Відома історик Тетяна Губська запросила містян на екскурсію до обласного краєзнавчого музею. Археологічні знахідки дивились і наші журналісти.
Попри те, що суботній ранок, в Красновчому музеї багато людей. За словами співробітників, щоденно тут відбувається до 18 екскурсій. Цього разу одним з екскурсоводів є Тетяна Губська. Мандрівка музейними залами сьогодні тематична – археологічні знахідки. Розповідь не тільки про експонати, що виставлені в залах музею. Как всегда, любимая моя тема – персоналии. Персоналии не древних людей, а археологов. Это те люди, о которых при жизни, как правило, крутят пальцем возле виска. Они все странные. А попробуйте жить в двух измерениях. А потом люди приходят в музей и говорят, а откуда вы эту вещь взяли? А откуда эта красота? А это археологи добывают. Это люди, которые в полном смысле слова, без всякой, кажется, высокой словесности, они действительно отдают жизнь. Науки. Хто більше, хто менше. Я хочу розказати о миколаївських археологах. Історик розпочала екскурсію з виставки до 80-річчя Миколаївської області. Там ми побачили портрет Бориса Мозелевського, нашого земляка-археолога, який знайшов відому скіфську пектораль. Далі зал, де зберігаються подарунки та речі засновників Миколаївського краєзнавчого музею. Серед персоналій і не менш відомі Борис Фармаковський та Феодосій Камінський – археологи, які зробили відомим на весь світ давньогрецьке поселення Ольвія. Як з'ясувалось у спілкуванні з учасниками екскурсії, археологія дуже їх цікавить, тому попросили Тетяну Губську висвітлити саме цю тему. И так оказалось, что есть люди, которые утверждают, что городу там 228 лет, да? А есть вторая группа людей, которые утверждают, что, ну, не самому городу, конечно, а поселениям на территории города 2500 лет. А сейчас я ознакомилась еще с мнением некоторых людей, которые утверждают, что поселениям на территории города 4-4500 лет. Учасники екскурсії змогли перевірити ці думки, а Тетяна Губська розповіла про трипільську культуру. З гумором описала, як потрапив до музею найцінніший експонат тих часів – глек, в якому зберігали зерно. Запропонувала ретельніше приглядатись до камінців, що потрапляють на око. Раптом це фрагмент наконечника стріли чи навіть зуб мамонта. І все це подавалось у своєрідній гумористичній манері. На такій особливості ведення екскурсій наголошують і учасники. До этой поры, пока я не столкнулась с Татьяной Николаевной, но как-то история мне казалась какой-то сухой, и статистика, цифры. А когда я слушаю экскурсии Татьяны Николаевны, то это, конечно, что-то все оживает. За кожним уламком посуду, фрагментом прикраси, похованням, за словами науковців, можна побачити цілу історію народу, окремої родини і розповісти її людям. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся обласний конкурс дитячих хорових колективів і вокальних ансамблів «Барвінковий спів». На заході побувала Валентина Гурова. На сцені одного з миколаївських вишів зійшлись 23 дитячі вокальні колективи та 4 хори. Конкурс відбувся з метою збереження розвитку вокально-хорового мистецтва в області та підтримки дитячих аматорських колективів. Нам дуже приємно, що сьогодні обласний захід набуває такого масштабу. Багато відгукнулося від ОТГ і нові колективи. Приємно те, що сьогодні колективи переходять на фінансування місцевих влад і є можливість підтримувати саме дитячу аматорську культуру. Оцінювали виступи учасників провідні фахівці вокально-хорового жанру. У нас три номінації – це сільські заклади, сьогодні нам надають свої таланти, міські і районні. То будемо сподіватися, що лідери є у кожній номінації. Організатори зробили акцент на виконанні українських пісень, тож один з творів, які обирали учасники – обробка української народної пісні. Не пускає до куженя приваня. Хоровий колектив «Промінь» з Баштанки в сучасному складі існує лише 2 місяці. До конкурсу готувались інтенсивно, навіть у вихідні. Керівники колективу розповідають, підготувати програму в такий короткий термін складно, але можливо. У нас багато вокалістів, і зараз ми працюємо над
таким вот, я знаю, репертуаром, который и нам доступен, и интересен детям, и можно поспевать, да, поспевать, да. Голосия, такие голоса. Они любят говорить. Это, любят, да, им, они слышат, они пытаются, они прислушиваются и к соседнему голосу, и к своему, им это нравится. Організатори відмічають, колективи підготувались до конкурсу на високому рівні. Протягом року для підвищення кваліфікації керівників вокальних та хорових колективів обласним центром народної творчості організовувались семінари. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Бесіда про любов, життя, дружбу та мрії у форматі райдужних кульок. Саме такою була чергова презентація нової книги у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Збірка «Райдужні кулі» – літературний дебют Ніни Луценко. Книга стала підсумком її 15-річних роздумів та переживань. Жінка запевняє, поет пише не тоді, коли може писати, а тоді, коли не може не писати. Я стала писати тоді, коли я не змогла не записувати те, що мені приходило. Приходило це все в виде откровений, так як я чоловік, в общем-то, много інтересуючийся і знаючий поезію. Коли я бачила, що це красиво, я стала це записувати. Вот. Коли я поняла, що його много, я стала це показувати. Збірка «Райдужні кулі» містить дві частини – поезії та прозові замальовки. Тематика творів – загальнофілософська та життєстверджувальна. Ніна Луценко каже, у світі і так багато негативу, тож творець має дарувати людям позитивні емоції. Замечательно, так вдохновлена с такой легкой руки Нины. Она подала, да, свои стихи и свою прозу, поэтому очень хорошее настроение осталось после мероприятия. На презентацію прийшли люди різного віку. Автор відповідала на запитання та зачитувала свої твори. Автор завжди читає по-своєму. Тобто у кожного автора є своя особливість. І в мене також була ця презентація вперше, в мене також був дебют, і мені сподобалося тим, що таке відчуття було приємне від автора. Вона надихала і дала якісь певні корисні поради, як ставитися до цього світу. Ніна Луценко планує продовжувати писати художні твори. Наразі вона опановує новий напрямок – психологічні казки для дорослих. Жінка сподівається, вони стануть елементом арт-терапії та допомагатимуть людям боротися зі стресом. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулася атестація каратистів. Хто приймав залік у спортсменів та як тренуються – сім'ями, розкаже Євгенія Голубова. 15 каратистів від 5 до 34 років. Сьогодні підвищували свій рівень майстерності з Араше карате. Год, ну не год, може бути менше, навіть полгода, де ми перейшли в Араше карате, і зараз буде у них перша атестація в Араше карате. Це новеньке, руки в голову, тут є броскова техніка. Для них, для всіх, це новеньке буде, тяжело буде, може бути, а може буде і легко дітям. Вони, у них підготовка хороша. На атестацію спортсменів з Києва запросили президента Міжнародної федерації Араше карате Олександра Коржа. Будемо атестовувати ребят на ученичні степені з 10 по 1 Q. Кваліфікація з фіолетового до коричневого пояса. Тобто ребята будуть здавати екзамен, здавати техніку прийомів, кондицію, тобто упражнення на кондицію, ну і спарринги. Атестація, понимаете, это прежде всего для спортсмена стимул. Это очень важное такое мероприятие для них. Когда у спортсмена и у любого человека есть цель, он к ней стремится, он чего-то достигает в этой жизни. На сьогодні Араше карате вважається сучасним видом бойового мистецтва. Більше відноситься до змішаних єдиноборств. Араше карате включает в себя технику ударов руками, ногами, технику бросков, болевых удушающих приемов, и есть еще боевой раздел, где идет работа с оружием, с ножом. Серед спортсменів і Анастасія Голуб. Дівчинці 5 років. Наймолодша серед каратистів, проте достатньо досвідчена. Займається цим видом спорту понад 2 роки. Неодноразово брала участь у змаганнях та виборювала перші місця. З ними і вдома, там є тренування, нас Олександр Іванович учить. Мне нравится это, это интересно. Они сильные соперники. Сьогодні серед спортсменів – батько з сином. Артуру Череченку 34 роки. Пригадує, як почав займатися карате.
Мотивация была, это мой сын, он ходит тоже вместе со мной на тренировки. Он как бы ходит уже 5-й год, то есть 2 года я наблюдал. И потом решил сам, так сказать, попробовать. Понравилось, и решил сам попробовать. Ну, с другой стороны, тоже дома сидеть, как бы возраст позволяет, можно еще чем-то заниматься. Всі 15 спортсменів отримали головне – новий досвід та пояс. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні у Миколаєві відбулися змагання з пауерліфтингу. Турнір присвячений пам'яті Тимура Юлдашева, який 3 роки тому загинув на сході України. Життя Тимура Юлдашева обірвалось 26 серпня 2014 року біля Саур-Могили. До війни він був відомим пауерліфтером, успішним тренером, мав звання майстра спорту міжнародного класу. Його друзі та колеги 3-й рік поспіль влаштовують меморіальний турнір. Таким чином вони допомагають рідним Тимура. У нього залишилось сиротами 5 дітей. Тому ми, як його товариші, як його колеги по спорту, допомагаємо своїми денежними взносами, і всі деньги даного турніру віддаються сім'ї погибшого Тимура. Завдяки членським внескам учасників змагань, минулого року рідні Тимура виконали його останнє в житті бажання. Вдалося поставити пам'ятник на могилі Тимура. Пам'ятник просто необычний. Пам'ятник виконаний з мрамора, але на самій плиті є фотографія Тимура, а під плитою стоїть штамп. На відкриття турніру приїхала з Харкова і дружина Тимура Юлдашева – Віолетта. Вдова не приховувала вдячності колегам свого загиблого чоловіка. Хочу поблагодарити кожного, хто приїхав. От душі спасибо вам большое. Вот. І удачі вам в цьому нелегкому труді. Це труд на самом деле. Цього року взяли участь 60 спортсменів та спортсменок різного віку. Учасників розподілили за ваговими категоріями. Жінки розпочинали з штанги вагою в 30 кілограмів. У чоловіків стартова вага становила 60 кілограмів. Серед тих, хто змагався, були як любителі, так і професіонали з різних міст України. Вистачало спортсменів, які можуть похвалитися різноманітними нагородами міжнародного рівня. Є світові рекорди, в Європі є рекорди, Кубки України є і абсолютні області є рекорди. На Тимура вже 3-й рік виступаю, він 3-й рік вже збирає великий народ, дуже його вважали. Стремилися до його рекордам до сих пор, є тут і деякі ученики, які будуть сьогодні виступати. Турніром пам'яті Тимура Юлдашева сезон у пауерліфтинзі аж ніяк не закінчується. Зокрема, 19 листопада стартує чемпіонат Миколаївської області. Володимир Степанов, Юлія Кускова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти, а наша інформаційна служба не перериває своєї роботи. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області, і намагаємося першими про них вам розповісти. Лишайтеся з нами надалі.